спаси нас, бо прави Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитва Богородиці, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва Богородиці, спаси нас. Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, у мирах
святий, священний сторонним показався ти, по Христовій Євангелії преподобний сповнивший, положив ти душу твою за людей твоїх, і спас неповинних від смерти. Ради цього святив ти себе, як великі тайни Божої благодаті, і нині, і повсякчас, і на віки, віки, амінь. Діва, днесь присвіють у церкві, і зликати святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Бога для предвічного Бога. Боже, що Він свідчить нам про свого Сина. Хто вірує в Сина Божого, той має в собі це свідчення. Хто не вірує в Бога, той робить його неправдомовним, бо він не вірить свідченню, яким Бог свідчить про свого Сина. І ось це свідчення. Бог дав нам життя вічне, і це життя в Його Сині.
Хто має сина, той має життя, а хто ж сина Божого не має, той не має життя. Я вам написав це, щоб ви знали, що маєте життя вічне, і щоб ви вірували в ім'я Сина Божого. А це є довір'я, яке маємо до Нього, що коли просимо чогось згідно з Його волею, Він вислухає нас. І коли знаємо, що Він нас вислухає, чого б ми не попросили, то знаємо, що одержимо те, чого просили. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом, не на смерть, нехай молиться, і він дасть йому життя. Тим, що грішать, не на смерть, бо є гріх, що веде на смерть, і я не знаю за це. Кажу, щоб молитися, всяка несправедливість є гріхом, але є гріх, що не на смерть. Ми знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий займає його. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у лихому. Ми знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали, і щоб ми були в Його справжнім Сином і в Сині Ісусі Христі. Він є правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідольських жертв. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Ісповідь небеса, чува Твої, Господи, істину Твою церкві святих. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог прославлюваний на радість святих. Алілуя, алілуя. Священники вчинили нараду зі старшими та книжниками, весь синдіон, зв'язавши Ісуса. Вони були, видали його Пилату, і Пилат спитав його, ти цар юдейський. Він у відповідь каже йому, ти кажеш. Первосвященники обвинувачили його багато, і знову спитав його Пилат, кажучи, не відповідаєш нічого, дивись, скільки тебе обвинувачують. Та Ісус нічого більше не відповідав, і Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. Я був один, що звався Варава, в'язний з бунтівників, які під час бунту вчинили, були вбивство, і народ підійшов, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів, кажучи, кожте, щоб я вам відпустив царя юдейського. Знав Бог, що первосвященники видали його зі заздрощів. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм Варава. Пилат знову заговорив, сказав, що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським. Ті знову закричали, розпни його. Пилат сказав, не як я зловчинив він. Та вони ще гірше кричали, розпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрби, відпустив її Варава. Ісус же велів бичувати і видав на розп'яття. Сьогодні молимося, і буде нас панахида на могилі воїна Дмитра, а в його пам'ять кожного воїна, який віддав життя своє за Україну. Ми бачимо, що свідчення Бога Творця нашого йде через Господа Ісуса Христа, через Сина Божого, який прийшов на землю і тут перебуває з нами. І через Духа Святого є свідчення.
І тому, хто вірить в Господа, в Спасителя нашого, той має життя вічне, той здобуває це життя вічне. І Дмитро, і ми віримо тобі, Господи, і просимо Твого допомоги і спасіння, щоб ми вистояли в сьогоднішній день. Велика ціна, ціна народу нашого, матерів і рідних, ціна вашої родини, мами, пам'яті Дмитра. І ця ціна, дорогі Христі, перед Богом стоїть. І ми знаємо і розуміємо, що Дмитро світлої пам'яті, як і інші, як Роман Шухевич, Степан Бандера, Іван Мазепа і інші, з любові до свого народу боролися, творили Україну. І залишились, як студенти, бо ще не забуваємо, могила студентів, вони багато молодші від нашого воїна Дмитра. Вони пішли захищати Україну, не побоялися. І вічно молодими залишилися, і живуть. А чому живуть? І Дмитро живе, поки ми є, пам'ятаємо, родина. Але після нас будуть люди вдячні, які прийдуть. На могилі Дмитра ніколи не було так, щоб не було лампадки і запаленої свічки, щоб не було квітки. Завжди ця могила наповнена такою любов'ю і відданістю молоді нашої, воїнства нашого. Серед ночі приїжджають поклонитися, поговорити з Дмитром, попросити його побратими батальйону Давінчі, вовки Давінчі. І прийдуть вони і просять. Але молячись коло могили, стоячи біля могили Дмитра, вони кличуть до Господа Спасителя. Бо тільки Бог нам може дати через свого Сина визволення. І ця війна, яка йде, вона національно визвольна. І вона має бути остаточним визволенням від того Московії і страшного ворога. І дякувати Богу в родині, мамі, Україні нашій, яка виховала Дмитра, виховала наших Небесну Сотню, виховали наших синів і дочок, які сьогодні стають і борються з ворогом. Йдуть на війну не помирати, а перемагати і ворога прогнати. Але сьогодні розуміємо, як Господа видав Юда Іскаріотський, і Палат, як цар, судить. Сучасний Палат – це московський цар, який без видимої причини, але своїх імперських бажань, амбіцій створив цю страшну війну. Страшну війну. І ми повинні захищатись, ми повинні боротись і ворога проганяти. І просимо, щоб силою і волею народу нашого ми вимовили сильних воїнів, як Дмитро, незламних воїнів, які би могли віддано захистити нас, прогнати ворога і допомогти, щоб Україна утвердилась. Пилат не хотів розпинати, він розумів, що безвинно виданий є Христос. Він допитувався Христа, хотів почути від нього якісь слова про те, хто він є. Але Господь мовчав, тому що не було кому говорити. Він розумів, що влада, яку мав Пилат, є йому дорожче будь-якого бажання людського чи совісті людської. А недаром юдеї назвали, первосвященник сказав, це цар юдейський, тобто, щоб настрахати цього царя, Палата, настрахати, щоб він думав, як зберегти владу. А зберегти владу – це знищити того конкурента. І ось він розумів, що безвинно, що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським. Але народ кричав, підбурений народ, як і серед нас, народу нашого є, які чекають, їх називають ждуни приходу, і навіть служать ворогу московському, і навіть ракети ті стараються направити. І народ кричав, розіпни його. Я не бачу, який злочин він чинив, але вони ще більше кричали. І тоді Пилат сказав, Варнаву вам, розбійника, відпускаю, а Ісуса велів бичувати і видав на розп'яття. Господь потерпів смерть для того, щоб ми жили
і здобували життя вічне, і поверталися до осель небесних. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, помилуй.
Yeah.
Oh,
Слава Боже, Андрій, поставлення гріхов своїх і життя вічного.
про чисто тіло кровоспоїння Божого Оксана, оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. При чисто тіло дарайся оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. При чисто тіло кровоспоїння Божого Олександра, оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. При чисто тіло кровоспоїння Божого Наталія, оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. При чисто тіло кровоспоїння Божого Олег, оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. При чисто тіло кровоспоїння Божого Петро, оставлення гріхов своїх і життя вічне. Амінь. Це відкнулося у моїх одні від беззаконні моєї і всі гріхи. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм і раєм Тобою, береженому народові нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе оця світла. І Тобі славу, подяку, поклін висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Будь я Господні, благословене єдині до віку. Будь я Господні, благословене єдині до віку. Будь я Господні, благословене єдині до віку. І після служби Божої ми спускаємося до могили Дмитра, де відправимо монахи допомогуються на його могилі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Oh.
Лампада не стоїть. Не робить? Андрій, не робить. Ти не чув, пожалуйста. Поділи готові? Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Святая Тройце, помилуй на Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і
прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватця нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас і блокало. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З духами праведних померли, душу рабів Твоїх спасемо покой. І збережи в уважені жизні, у Тебе чоловіку любче. У Твоєм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокої душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіку любе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, єдине сильні віця. Ісус розрішив заповнених, сам і душу любів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бог без сімени породила, молить, що спаслися душі її. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, мови, стрілою, слухай, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимося за Дмитра Вишницького. Помилуй, Господи. Молимося за покидуші особшу раба Божого Дмитра в річниці його смерті, і що проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи. Господь милосердний учинив безсмертну душу його, де всі святі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царство Небесної, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай Господи! Господу помолімся! Господи, помилуй! Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, покой душу усопшого рабатого полеглого воїна Дмитра, що днес річниці з нею смерті поминаємо, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ним словом або ділом, або помислом. Як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, що жилає не зрішила б. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя правда у віки, і Слово Твоє істина. Бо Ти воскресення і життя у покій воїна Дмитра, і в річниці його пам'яті, його побратимів, усі воїнів життя віддавши, Христе Боже, і тобі благословення возносим нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
мудрішу від херовинів, і не дріняно самішу від серафинів, що за зоркіння восло породило, сушу Богородицю тебе величаємо. Наше слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Істинний Бог наш, живими спочилими володіє молитвами Престої Богородиці, святий славний, святвальний апостолів, і всі святих душу воїна Дмитра, прішниці його пам'яті, його попродимів, воїнів життя віддавши за нашу волю незалежність, поселя праведник оселить на луні Авраама покой, до праведних причин нас спасе і помилує, як облаки чоловіка любе. Живемо для Господа живемо, чи ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, коли ми живемо і вмираємо, ми Господні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, шановні всі присутні. Такими словами апостол Павло нагадує сьогодні всім нам, що наша людська дійсність наповнена Божою присутністю. Від моменту нашого народження, коли Господь дарує нам життя, дає нам покликання сповнити певну місію в цьому житті, і до моменту нашої смерті, коли повертаємось назад до Нього. Він завжди поруч. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати річницю пам'яті нашого воїна Дмитра да Вінчі. Пам'ять надзвичайно важлива. Пам'ять для воїна на полі бою дає можливість йому сфокусувати весь свій ресурс, всі свої можливості, знання для того, щоб досягти перемоги. Для того, щоб зберегти та захистити життя, для того, щоб бути поруч своїми побратимами. Після завершення бою пам'ять нагадує про все те, що було досягнуто, про все те, чого, можливо, не вдалося досягнути. Кожного разу, коли воїн дивиться на свій однострій, на свої обладунки, він бачить перед собою цю пам'ять з минулого. І ось такі місця, місця поховання, місця загибелі, є тою пам'яттю, яка сьогодні нагадує нам про ціну свободи. Як написано на одному відомому пам'ятнику, свобода не є безкоштовна. На жаль, ціна цієї свободи сьогодні є найвища. Це людське життя. Саме тому пам'ять завжди про відповідальність. Пам'ять вимагає від нас відповідальності. Відповідальності перед живими, тими, хто поруч нас, кого любимо, кому вірні, з ким продовжуємо йти вперед дорогою нашої боротьби. І пам'ять про тих, хто відійшов. Відповідальність перед ними. Сьогодні ми просимо у Господа цієї вічної пам'яті для всіх наших воїнів, особливо для нашого воїна Дмитра, про якого за цей такий важкий, мабуть, рік для його рідних так багато дізналися. За цей рік ми знаємо, як багато іменувалось вулиць в його ім'я, як багато знімались відео, писалися текстів. Про нього сьогодні знають.
тому, що хтось відповідальний. Нехай сьогодні ця пам'ять буде вічною, але вічною вона буде тоді, коли буде мати дотик до вічного, до Творця, який дає цю вічність кожному, хто в нього вірує. Хай Господь сьогодні в своїх ласкавих обіймах прийме його душу, дає йому цю вічну пам'ять, а нас з вами надихає, мотивує до відповідальності. Облажені му спині, вічний упокій подай, Господи, Христопам'ятному слузі твоєму воїну Дмитру і всім його побратимам воїнам, які віддали життя своє за нашу свободу і незалежність. І сотвори вічне благою пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна братими, чи з родини, хтось бажає промовити слово тут, на могилі Дмитра, попросити його заступництва перед Господом, то прошу вас, підходьте, хто бажає, хто є, якщо є. Дорогі батьки, бабуся, дорогі побратими спочилого слуги Божого Дмитра, мені як капелану, який з Майдану знав Дмитра, і який також по Божому провидінню пішов, подібно як духовна особа, туди на Донбас. Дуже близький мені Дмитро, тому що коли приїхали ми в Авдіївку, де він вже мав свій штурмову роту, був командувачем роти. Нам хотілося там побути найдовше, тому що ми бачили в ньому любов, любов до Бога і України. І для мене особисто, як для капелана, він завжди нагадував нашого генерал-хорунжого Романа Шухевича, тому що він наслідував його. Наслідував його передусім любові до Бога, так як це робив генерал Хорунжий Роман Шухевич. І він завжди, коли ми приїжджали як капелани в Авдіївку, він вишиковував хлопців в 7 годині ранку. І сам перший, коли не був на позиції, приходив до сповіді, до причастя. За ним йшли його побратими і отримували благословення. І це було дуже значиме його дії, його любові. Бо нема більшої любові понад ту любов, коли своє життя віддаш за друзів своїм, каже Ісус. І це, що він загинув, загинув всі, навіть вороги знали як герой. Бо все життя його було просичене любов'ю. Хоч такий він був зовсім юний, хоч так ще би хотіли ми, щоб він був серед нас, але душа його перед Богом випрошує для України помочі, благословення.
Його пролита кров зросила нашу багатостраждальну землю, та як в свій час ті Аскольд Миколай і його воїни, які тут поховані, зросили перед прийняттям християнства ту ж землю на Аскольдовій горі. І це було, передувало великому хрещенню нашого українського народу. І не випадково саме тут Господь благословив, щоб він був похований, щоб в любий час його друзі, побратими, його рідні, і навіть ті, які його знали, і не знали, прийшли і помолилися, попросили заступництва для нашої багатостраждальної батьківщини України, для об'єднання нашої церкви, для нашого народу, бо тільки в єдності наша сила. І завжди ми просимо одними устами і одним серцем: Боже, єдності нам подай. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям України! І слава їм, Боже! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Сил наші, Боже, як роса на сонці, запануєм їм, браття, у своїй сторони. Thank you.